Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ми з вами знову в ефірі передачі «Фракція». Сьогодні у нас в гостях депутати Львівської обласної ради від фракції «Свободи» пан Йосиф Ситник, голова фракції, від фракції «Народного руху» пан Святослав Шеремета, не голова фракції, але достатньо важливий депутат, який добре знає проблеми сьогоднішніх реалій місцевого самоврядування. А ми будемо якраз говорити про проблеми місцевого самоврядування, зв'язані з тим, що в Україні впроваджується реформа місцевого самоврядування, в Україні утворюються об'єднані громади. Уже в деяких областях обласні ради затвердили деякі об'єднані громади, і такий процес відбувається і в нас в області. Не знаю, чи він вже досяг того, що затвердили, здається, ще ні, але принаймні на комісіях це розглядається, і, мабуть, що на найближчих сесіях буде затверджуватись щось, тому що відповідно до нових законів об'єднані громади будуть мати можливість розпоряджатися коштами з бюджету, так само, як, наприклад, Львівська міська рада, чи, наприклад, якісь інші міські ради, які мають статус великих міських рад і самостійно розпоряджаються достатньо великими коштами. Ви можете задати запитання за телефоном 032-232-93-23. Тобто, хто у Львові, 232-93-23. Телефонуйте, і депутати дадуть вам відповідь. Ну, а ми починаємо з нашими депутатами про ті речі. Ну, ось, наприклад, я маю лист від Міністерства регіональної політики, яке стверджує, що вже 20 обласних рад прийняли певні рішення по тому, що будуть утворюватися об'єднані громади. Ну, це звичайно, не абсолютна кількість по Україні, значить, в якихось обласних радах ще рішення не прийняті. Але це свідчить, що буде певна зміна. І як тепер доведеться жити місцевим громадам в нових обставинах? От про ці речі я хочу з вами говорити. І яке місце буде в такому разі займати Львівська обласна рада? В чому будуть полягати її функції? В чому вони будуть відмінними? Будь ласка, пане Йосип. Дякую за питання. Ну, звичайно, процес реформ в Україні давно назрів, і можна навіть сказати більше, не просто реформ, а докорінних трансформацій українського суспільства. Ми маємо вийти із радянського способу і мислення, і господарювання, і управління, і перейти на ті рейки, на ті принципи, за якими живуть цивілізовані країни, зокрема, які досягли певних економічних ефектів, а внаслідок і соціальних ефектів, добробуту своїх громадян. І все це вони будували, виходячи виключно із опирання на власні національні сили, власні національні ресурси. І ту модель, яка була притаманна для їхнього розвитку, їхнього розташування, життя, розміщення, зокрема, на теренах просторового розвитку у своїх країнах, як це було традиційно для тих чи інших народів споконвіку, скажімо так. Для України зрозуміло, що цей процес гальмувався багато років, зокрема, колишньою партноменклатурною системою, яка фактично переросла у владу із партійних бюрократів комуністичних, стали підприємцями, потім олігархами, потім стали вже і владу, яку почали контролювати за різноманітні ниточки. Влада була дуже сильно і на сьогоднішній день теж перебуває централізованою, коли будь-яке елементарне рішення, ми тут навіть як депутати обласної ради жодного впливу на нього не маємо, зокрема, що стосується, наприклад, там виділення земельної ділянки, наприклад, там під розширення кладовища чи цвинтаря, чи ще що, це все за рішенням Кабінету міністрів. Зрозуміло, що від цієї системи треба відходити. Але шлях до відходження від цієї системи, в першу чергу, зокрема, на думку нашої фракції «Свободи», мав би бути інституційно забезпечений на законодавчому рівні. Тобто, спочатку чіткі зміни в Конституції, чіткі за законодавство, наділення реально громад повноваженнями, ресурсами і можливостями, а також і відповідальністю, а тоді вже підхід до процесу їхнього можливого спроможного життя в нових, можливо, об'єднавчих процесах, в залежності від того, як та чи інша громада, зважаючи вже на отримані результати свого господарювання після реформування, вважає, їй потрібно консолідуватися з іншими, щоб бути ще більш сильнішою,
Чи їй все-таки достатньо тих ресурсів, можливостей і повноважень, які вона отримала, і справляється своїми обов'язками, люди отримують певні послуги, сервіси і все решти. Пане Йосип, я тут з того, що ви говорив, чогось, мабуть, я або не розумію, або не знаю. Дивіться, ви говорите спочатку зміни в Конституції. Так. Оскільки я орієнтуюся, у нас деякі закони в Конституції, ну, там, не, можливо, не самі важливі, але деякі закони в Конституції вимагають, щоб його слухали, скажімо, на різних слуханнях Верховної Ради, а деякі зміни в Конституції вимагають, щоб їх приймали різні Верховні Ради. І що це означає? Це означає, що спочатку треба прийняти ці зміни до Конституції, а потім уже через наступну Верховну Раду приймати зміни до законодавства. Ну, це... Тобто, може, я щось не розумію. В даному контексті я мав на увазі те, що спочатку перед реформою ми б мали її забезпечити всім законодавчим підґрунтям. А то, дивіться, що от, просто наведу приклад, що відбувається. Приймається у лютому місяці, 5 лютого, закон про добровільне об'єднання громад. Кабінет міністрів розробляє положення, як це все має бути, про механізм і так далі. Одним із пунктів цього закону є те, що формуються перспективні плани, які затверджуються обласними радами. Десь той етап вже частина України пройшла, як ви зазначили зі свого коментаря. Але все це йде для того, щоб потім ці громади після об'єднання отримали, власне, ті делеговані повноваження і ті можливості, які будуть після децентралізації. А насправді ще самої децентралізації немає. І сумніви постають дуже великі, чи вона ще відбудеться. Зокрема, голосування за внесення змін до Конституції, зокрема, в частині децентралізації і скерування до Конституційного суду набрали лише 288 голосів. Тобто на вересневому засіданні Верховної Ради має бути 300, а їх немає. Отже, ми запустили процес об'єднання. Хай буде це по-різному, на наш погляд це є штучно поки що об'єднання, але якщо депутати Верховної Ради не проголосують у вересні 300 і більше голосів за ці зміни централізації в Конституцію, то цей процес фактично є безперспективний, він зупиниться. Тобто громади, можливо, якісь, які хочуть об'єднатися, тим шляхом підуть, але не отримають того, що їм обіцяла влада. Тобто ми говоримо про це, зокрема свободівці, що перше давайте внесемо зміни, перше покажемо, як це буде модель існувати. Нехай перші ці громади поживуть рік ось з тими реальними змінами і відчують отой приплив того ресурсу, приплив цих можливостей, попробують ними скористатися, як воно насправді в реальному житті, а не поки що намальовано віртуально відбувається. А як вони можуть це отримати? Тобто треба прийняти закон. Так, правильно. Але ми, а в нас що відбувається? А як прийняти закон, то значить вони повинні об'єднатися? А в нас перше об'єднують, а потім закон, кажуть, буде. А я вам кажу, що його може і не бути, якщо не буде 300 голосів у вересні. І таким чином все це піде як процес, який неконтрольований і який є, ну, насправді глухим кутом. Отож, не маючи наперед можливості забезпечити все, чітко правила гри розписати, ми почали вже з того, що почали, умовно кажучи, виводити команди на футбольне поле грати у футбол, коли ще немає ні судді, ні правил гри. І ще невідомо, чи ці правила гри наступлять. В що вони будуть грати? Хто буде, як виявляти, порушені правила, не порушені, які одна дисциплінарні? Одна команда буде грати в регбі, друга буде грати в футбол. От і ти справа, що кожен буде грати в свою гру. І тут, власне, є ключова проблема, що вона закладена таким шляхом, що ми поставили воза перед конем. Хоча коли Польщу, ми багато опираються на польський досвід, перше була децентралізація, бюджетна, фінансова, владних повноважень. А тоді майже 8 років поляки йшли шляхом об'єднання, вже знаючи, на основі чого вони це роблять. Ми ще не знаємо, на основі чого, а вже нам тут зганяють всіх в ту колективізацію, де громади просто поки що поставлені перед фактом, а не є зацікавлені, бо не бачать перспективи тому, що їх реально чекає. Пане Святослав, от я послухав пана Йосипа, і він правильно каже, але в мене таке враження, знаєте, про себе, як в тому анекдоті, значить, коли прийшов єврей до рабина просити, значить, ради, два євреї прийшли і кажуть протилежні речі, і рабин каже, і цьому ти правий, і цьому, каже, ти правий. Так от в мене таке враження, він правий, але, значить, ну і що? І ми не маємо робити ці реформи, як ваша думка? Чи, можливо, якісь речі треба робити, ну, в межах того законодавства, яке вже є? Чи, може, в межах цього законодавства вже можна об'єднувати ці громади якось?
В мене підшефна громада, скажімо, того села, де живе моя теща, об'єднує три села давно і ще від 90-го року, і нічого. Три села живуть якось разом. Може, це можна якось робити. Але головне питання все-таки мені здається в тому, що чи ми не запізнюємося з тими реформами? Тобто, як їх робити, коли ми запізнюємося? І коли все те, що говорить пан Йосип, все правильно? Ну, дивіться, власне, Львівська обласна рада є однією з тих, яка проголосувала за перспективний план на нашому останньому засіданні. Відповідно, логіка є наступна, що абсолютно підтримую вас і підтримую пана Йосипа, що дійсно всі депутати обласної ради хочуть добра для громади, можливо, є дійсно різне бачення, яким чином досягнути того, щоб реформа відбулася, і для того, щоб наші громади отримали реальні варіанти для розвитку. І ви абсолютно праві, пане Ярославе, що ми запізнилися вже на багато років з проведенням цієї реформи. Зрештою, ми з вами пригадуємо, що у 2004 році, після помаранчевої революції, був аж цілий віце-прем'єр, який займався адміністративно-територіальною реформою. Тоді вже обговорилося багато варіантів створення громад, проведення реформи, але це нічим не закінчилося. І зрештою, як ми пригадуємо, проект що тоді розбомбили просто нещадно. Розбомбили тоді були проект. Через півтора року прийшла зовсім інша влада, і все залишилося. 10 років ми знову тупцювали на місці. І все залишилося те, як і залишилося. Друге питання, ви дуже правильно сказали, стосовно трьох сіл, які є в одній громаді, і вони так існують. Але знову ж, як показують розрахунки, в більшості випадків три села не є самодостатніми, і вони не зможуть себе самостійно забезпечити. Дійсно, громада має мати більше сіл для того, щоб мати можливість ефективно розвиватися. Це є перше питання. Друга річ. Звичайно, абсолютно правильно, що має проведена бути децентралізація і має бути проведена повсюдність місцевого самоврядування. Що це значить? Що дійсно мають бути декілька сіл, визначені, які об'єдналися в одну громаду, і на території цілої цієї громади має відбуватися місцеве самоврядування. Не можуть бути земель запасу, земель державних, земель громади, самоврядна, так як це є зараз. А це все мають бути землі громади. І відповідно громада повинна ними оперувати, вона повинна на цих громадах проводити господарську діяльність, економічну, створювати робочі місця, підприємства. І не може бути земель громади. А державні землі, наприклад, державні заказники, заповідники, Яворівський полігон, це має бути земля громади? Можливо, ні, абсолютно ті речі, які будуть прописані, вони будуть, ви правильно сказали, заповідники, полігони і так далі, це інша річ. Але коли ми зараз бачимо, є ситуація, є село А і є село Б, а межі села закінчуються, і між ними є територія, яка абсолютно на яку не впливає місцева громада. Це є неправильно. Але знову ж, це вже ми входимо в деталі. Ми говоримо про те, що, на превеликий жаль, ми зараз бачимо, що громади, які зараз є на Львівщині, на Україні, вони, на жаль, дуже невеликий відсоток цих громад є самодостатніми, які себе окупують. Це є або громади біля недалеко від міста Львова, недалеко від великих міст, чи біля кордону, чи, скажімо, якихось рекреаційних зонах. Так, це є самодостатні громади, які абсолютно себе здатні самі забезпечити. Коли ми говоримо про більшість громад, вони є дотаційними. Головна мета реформи місцевого самоврядування і децентралізації, і дати можливість громадам бути самодостатніми, самоокупними, самим на себе заробляти і також отримувати ті преференції, які зараз має в себе в компетенції держава. І, власне, реформа місцевого самоврядування, вона передбачає, перше, що ці громади отримують більше повноваження в бюджетній сфері, вони більше зможуть розпоряджатися тими ресурсами, які в них є, а це, безумовно, це є земля, це є власність, яка є в громадах, і вони перспективі зможуть стати самодостатніми. Те, що зараз Львівська обласна рада проголосувала за перспективний план, знову ж, цей план є добровільний. Ніхто зараз не буде заганяти громад в об'єднання. Хоча, знову ж, я не знаю, можливо, я скажу непопулярні речі в контексті майбутніх виборів, але досвід Польщі показав, що було прийнято рішення, були проведені розрахунки, і в один день всі прокинулися в об'єднаних громадах. Досвід Латвії показує, без всякої добровільності? Так. Досвід Латвії показує, що коли Латвія пішла шляхом об'єднання добровільного, цей процес тривав багато-багато років. І до кінця він не дійшов. Знову ж, я знаю, що на Львівщині, коли розглядався перспективний план,
Були в певних територіях були обговорення, на певних територіях їх не було. Я знаю, що, наприклад, ми спілкуємося з нашими депутатами фракції, мажоритарниками. Вони були присутні на обговореннях. І справді, наприклад, якщо взяти, наприклад, Старосамбірський район чи взяти інші райони, була в перспективному плані пропозиція, наприклад, 3-4 громади на район. Після обговорення вийшло 7 громад чи вийшло 8 громад. Інша річ, що ці громади, які зараз після перспективного плану, якщо в перспективі вони отримують можливість отримати статус громади, чи вони зможуть бути самодостатніми і окупними, це вже покаже час. І я переконаний, що після того, якщо громади, які хочуть бути самостійними, при нових реаліях поживуть і побачать, що вони не зможуть себе самоокупити, а дотації вже з бюджету вони отримувати не будуть, вони самі дозріють до того, що потрібно об'єднуватися. Я прекрасно розумію, що питання об'єднання зараз не є популярне серед громадськості, серед людей. Воно є непопулярне серед тих людей, які зараз є головами сільських рад, селищних рад, які дає голова сільської ради, де є секретар сільської ради, де є землевпорядник, чи є штатна одиниця, яка дійсно зараз отримує заробітну плату, що в наших складних, скрутних ситуаціях є дуже і дуже важливо. Але ми розуміємо, якщо ми не проведемо цього об'єднання реформи, децентралізації, якщо ми не почнемо рухатися, а ви правильно сказали, ми вже запізнилися на багато років, то віз може бути і далеко-далеко далі там. Ми знову будемо рік, два, три говорити, ми будемо вважати, що, ну так, на жаль, часто буває в українців, що ми вважаємо 7 раз подумати, відміряти, щоб потім раз не відрізати. Бо, знаєте, як говорить приповідка, що 7 раз треба виміряти, щоб раз відрізати, а, на жаль, як наша особливо практика останніх 23 років незалежності показує, що ми 6 раз вимірюємо, на 7-й виміряли, а чомусь не відрізали. І я не хочу, щоб сталося так. Пане Йосип, от в мене те, що говорить пан Святослав, ви викликали такі от асоціації. Він говорить, що громади є несамодостатні, збиткові там і таке інше. І їм треба об'єднатися, і вони стануть незбиткові. От в мене таке питання, а що, якщо об'єднати докупи 6 жебраків, то вони перестануть бути жебраками і стануть самодостатніми? От я не розумію цієї економіки. Ну, тут, знову ж таки, кажу, є, Дякую. Тут теж є, власне, важливий ризик, тому що дуже багато є обіцянок, як це буде гарно після об'єднання, і як ця громада щасливо заживе. Але насправді, а хто заважає зараз повернути їм ті повноваження, до речі, які вони навіть мали до 10-го року? Вони ж землею розпоряджалися за межами населеного пункту до 10-го року. Ну, Янукович це взагалі скандальний закон. Янукович це забрав. Так. Далі. Вони мали податок на доходи фізичних осіб 25% до грудня 2014 року. Яценюк це забрав. Тобто, забравши від громад джерела надходження, їм сказали: шановна громада, ви бідний? Ну так, звичайно, що бідний. Ні, так їм дали інший, їм акциз дали. Ну акциз дали, але ж не в кожній селі є заправка і не в кожній селі є, а з другого боку акциз. Ну чим більше, виходить, громада має споживати алкоголю, тютюну, і молодь, зокрема, ти, напевно, має більше заробляти. Це теж не є та вихід. Ні, я думаю, що акциз буде працювати в деяких селах проти добровільного об'єднання. І навіть ну, так. Мені розказували, але, наприклад, колеги, журналісти, були в селі якомусь на Закарпатті, на кордоні з Угорщиною. Там стоїть заправка, в селі живе 600 мешканців. Вони не хочуть ні з ким абсолютно об'єднуватися. Вже, в них 20 тисяч доходу в місяць в бюджет на мешканця. Та це вони скоро на мерседесах будуть їздити. На що їм об'єднуватися? Власне, тобто тут ми наперед запускаємо річ, коли обіцяємо те, що ще невідомо, чи буде. З другого боку, коли ми говоримо про громаду, ми десь трошки не акцентуємо на деталях. Про що йдеться? Мова йде про те, що ці всі блага, можливо, і будуть, але, власне, в тому одному адміністративному об'єднаному центрі цієї громади з тих 10-15 сіл, ось в цьому центрі адміністративному, так, там буде ФАП, там буде первинна допомога медична, там буде школа. А що буде з тими іншими селами, які об'єднаються, із яких, власне, заберуть ресурс до спільного котла? Ось про це ніхто якраз і не говорить. І тому я і наголошував на початку свого виступу, що українці традиційно вже визначилися, де вони живуть і чому саме яка мотивація в тих селах, де вони живуть, чому там жити. Там є їхні корені, там вони побудували житло,
там вони десь розвиваються, існують, породжують свої культурно-національні цінності. І коли їм сьогодні кажуть, коли ви об'єднаєтесь і цей центр створите за 15-20 кілометрів, і там дійсно буде гарна потім школа, там буде пожежна, там буде міліцейська дружина, а що у вашому селі лишиться? А про це ніхто якраз нічого і не каже. І тому ця громада, ми маємо говорити, буде розвиватися що? Лише центр чи всі довколишні села? Це є одне ключове питання, на яке відповіді немає. Друге ключове питання – звідки візьметься ресурс? Обіцяють 60% ПДФО після об'єднання віддати громадам. Але товариство ПДФО – це в першу чергу є те, що, так, що мають бути робочі місця і має працювати економіка. А я буквально станом на сьогодні доповідаю, що прогноз, який розробив уряд, саме цей, який проводить цю реформу, на 16-й рік падіння економіки прогнозують мінус 2-1,5% за одним сценарієм, за другим, можливо, бути на нуль, може вийти. На 17-й, 18-й, 19-й роки економіка може зростати лише по 1,5-2%. Тобто, заробітна плата теж буде зростати на 2-3%, лише номінальна, враховуючи індекс інфляції і цін. Звідки те ПДФО візьметься? Немає його джерела наповнення. А коли дадуть це ПДФО і залишать їх 60%, то це ж не просто, коли от ви отримаєте джерела чи нові надходження. Держава повністю на місцеве самоврядування скине і всі проблеми до вирішення. І чи тих коштів буде достатньо, коли ми на шальки терезів поставимо ці доходи і ці проблеми, що переважить? Над, за даними сьогоднішніми розрахунками, переважать проблеми. І їх вирішити буде неможливо. А держава скаже зовсім дуже гарно. Ми вам все віддали, тепер до уряду питань жодних не повинно бути. Ми парасольку ту, яку раніше над вами тримали, від вас забираємо, самі давайте собі раду. І тоді керівники нових громад і ці громади отримають вже замість парасольки шквал дощу із градом. Від запитань від громади, а чому це не вирішене, це не вирішене, це не вирішене. А воно буде вирішено. Прийдеться його розв'язувати. От тоді? А що, джерела немає надходження? Якось воно відрегулюється, пане Йосип. Це теорія поки що, що воно відрегулюється. Має бути підґрунтя насправді економічне таке, яке б показувало, що так є. І тому, коли я на початку говорив, що дайте перше з тими новими повноваженнями громаді пожити рік, і вона вже побачить свої можливості, а тоді задумається об'єднуватись чи ні, то цього поки що не робиться, а відбувається лише штучне об'єднання. І хоча сам принцип того, як він відбувається, і взагалі чи з того буде якийсь ефект, наразі не дає досконалої відповіді. Насправді, що ми будемо в кінці і що ми хочемо отримати? Тобто, насправді, поки що, як я бачу ситуацію, яка розвивається, зокрема, на Львівщині, коли вже в окремих населених пунктах закриваються сільські бібліотеки, закриваються, оптимізуються дошкільні навчальні заклади, що держава хоче отримати економію, щоб окремі об'єкти закрити, а їх перевести, концентрувати в більших населених пунктах. То якщо це є ціль, то про це треба просто й говорити, що з 10 населених пунктів буде школа лише в 2, а в 8 буде закрита. Тоді громада буде знати, їй це подобається чи їй це не подобається. Є перспектива далі в цьому селі жити, коли школа буде за 15-20 кілометрів, ФАП і все решти, чи немає? Ми поки що говоримо про це гарну... говорили в наступній передачі, і була представник вашої фракції, яка є начальником управління охорони, начальником освіти, управління освіти. І абсолютно теперішній закон, незалежно від того, чи буде прийнятий закон про місцеве самоврядування, чи не буде, вже теперішній закон про освіту примусить об'єднувати школи. Примусить, тому що якщо в школі є 5 учнів і 5 вчителів, то ця школа функціонувати не може. Це мусять змінити. Коли мова йде про 5, це є одне питання, а коли мова йде про 55, це вже інше є питання. Але воно, виявляється, теж є неперспективним згідно сьогоднішньої моделі. Перспективною лише може бути школа поза 250 осіб, а дитячий садок поза 100 осіб. Тобто межа 5, 7, 10 це зрозуміло, що це недостатній рівень для того, щоб отримати ефективну освіту і якісну освіту. Але вже 50-60 це вже є модель, де поруч школа, де поруч діти, де робочі місця для вчителів. Про це ніхто не говорить. А коли в цьому селі не буде одного другого елемента, про який ми називаємо соціальні інфраструктури, то завтра в тому селі будувати хату, народжувати дітей просто не буде. Будуть всі тягнутися до нових урбанізованих центрів, які будуть називатися адміністративні центри територіальних громад. Таким чином, ці села будуть ставати все більше пустками,
Що, в принципі, на сьогоднішній день теж є, знаємо, кому вигідно. Аграрним латифундистам, їм в селі людей не потрібно. Вони їм заважають переміщатися великим комбайном і трактором. Зважаючи на те, давайте, що на один гектар лише 0,7 особи працює. Давайте пана Святослава послухаємо. Він говорив про польську реформу, і там, здається, в Польщі села не вилюдніли. Тобто, що не так? Що поляки зробили так, що в них не вилюдніли села? Ну, власне, в першу чергу вони дали можливість громадам розвиватися. І справді ми не бачимо, коли ми їздимо на територію сусідньої держави, ми бачимо, що дійсно їм вдалося провести ефективну реформу. І ми бачимо, що нема такої ситуації, що все є тільки в центрі, а, скажімо, довкола є або пустка, або є нерівномірний розвиток. Так, безумовно, в центрі громади знаходиться більшість там установ. Там це є влада, це, можливо, там якісь допоміжні речі, які є, там чи поліція, чи лікарня, чи інші речі. Але рівень розвитку навколишніх сел, він, в принципі, абсолютно не поступається центру. І їм вдалося це зробити. Я знову ж задаю питання, чому ми гірші, чому ми не можемо зробити так само? І друге питання, коли ми говоримо зараз, що є перспективний план, він є затверджений. Зрештою, я розумію, що, можливо, не зовсім правильно прописано в законі, що це мала робити обласна рада, це би мали робити районні ради, і мав би робити на рівні Києва, на рівні загальноукраїнського. Ну, але нема питання, визначено, що обласна рада погодилася, затверджено. Що це значить? Що зараз ми дали шанс тим громадам, які вирішили об'єднатися, попробувати на собі перспективи, раз – об'єднання, а друге – дотримання окремих преференцій. Ну, в першу чергу, область вже отримувала додаткові кошти завдяки тому, що є проголосований перспективний план. Наскільки я володію інформацією, це є 141 мільйон гривень, які реально вже або скеровані, або буде скеровані на ті проекти, які дуже довго... Громад нема, а вже гроші так прийшли. Це одна з умов. Ну, вони, можливо, не прийшли, вони прийдуть, але завдяки тому, що є проголосований цей перспективний план. Тут зв'язку немає, на жаль, я не погоджуся з цією тезою. Друге питання. Ті громади, які не хочуть об'єднуватися, їх ніхто не заставить зараз об'єднатися. Ті громади, які хочуть об'єднатися, вони зараз мають можливість об'єднатися і на собі переконатися, чи буде ця модель працювати, чи не буде. Бо дуже правильно сказав пан Йосип, що ми не можемо спрогнозувати, як буде відбуватися реалії. І зараз, власне, добровільне об'єднання, яке зараз є задекларовано, воно дозволяє, що тим громадам, які виявили бажання об'єднатися, попробувати себе в нових реаліях. Ну, зрештою, ми бачимо ситуацію, що вже зараз, при тій бюджетній децентралізації, яка зараз ввелася, ми бачимо так, виграли великі міста, великі громади, такі як Львів, Другобич чи інші міста. Тому що, дійсно, вони вже мають певні преференції при бюджетоутворенні і при тому, що певна частина податків залишається у них. Ну, знову ж, ті цифри, які звучали при розгляді обласного бюджету, це звучало, що місто Львів виграло 700 мільйонів гривень завдяки тим преференціям, які зараз утримуються при бюджетній децентралізації, яка тільки розпочинається. Місто Другобич – 30 мільйонів гривень і так далі. Відповідно, ці новоутворені громади зараз будуть користуватися тими самими, фактично тими самими можливостями, що користуються великі міста. Я розумію, що місто Львів і місто, скажімо, Другобич, Стрий – це є різні можливості. Я розумію, що великі міста, такі як Стрий, Другобич і Червоноград, і новоутворена, скажімо, громада, яка має в основному сільські території, це також є різні можливості. Але тим громадам, які захотіли об'єднатися, ми зараз даємо шанс. Чому? От я особисто голосував за цей перспективний план. Чому? Тому що я вважаю, що неправильно не дати шансу тим громадам, які хочуть об'єднатися. І знову ж, цей перспективний план абсолютно не зобов'язує ті громади, які не хочуть об'єднуватися, об'єднуватися. Після того, коли ми поживемо, як правильно сказав пан Йосиф, рік часу, що є громади, які об'єдналися і мають преференції, є громади, які не об'єдналися, от тоді ми зможемо порівняти, чи ця реформа, чи цей напрямок йде в правильному шляху, чи не в правильному. Пане Сергій, я все це зрозумів. У нас лише на папері, але, на жаль, нас, я розумію, пане інформація Йосиф, села Куровичі, у нас час, що об'єднали в один спосіб, громада хоче в інший, вже каудзайс, все проголосовано, до побачення. Тому у нас все, знаєте... Я зрозумів, що у нас цей процес відбувається як експеримент. Тобто експеримент буде і на тих, хто об'єднується, і, до речі, на тих, хто не об'єднується, так само буде експеримент. Ну, але час нашої передачі
вийшов. Дякую вам, що ви прийшли на цю передачу. Дякую вам, що ви подивилися. До побачення, до нових зустрічей. Дякуємо.